Big body GLE scheming, I put that bitch right up the line and I rip out the curve. Back in the target, I pop me a perky, I feel it, this shit in my chest and it hurt. All that, I just make this bread, I'm a breadwinner. All that. Твоя музыка там. Ну, мы же на месте уже. А вам не треба знати? Мама, 2 хвилини пише, то що? Що ти мене знімаєш? А ти клас так дивишся? Цьому відео запрещено камеру вирубати. Ти балуєшся. Давай держу, папа. Слушай, ничего достану. Ну, це ж клас ще. Хороший памп європейського рівня. Чудово. О, встань. Що, засидівся? Сьогодні день народження, ми приїхали на бомб-трек, зараз треба. О, а хто це ходить? Знайомий! Дивіться, хто це ходить! Блін, що я тут забув? Дімо і Дімо. Це інтересно, вони поливали, що тут трохи мокро? В любом случае, це асфальт, а не бетон, так що нормально. І дуже хороший памп європейського рівня. Асфальтований. Дорога була не дуже хороша, але нормально. А ще трейли я ось поки. Вони такі зарощі, що я не знаю. Трейли, дивіться, наскільки вони зарощі максимально. І, ну, я б не сказав, що вони катабель. Ну, типа, стан-то нормальний. Що їм там прям прямо? Та вони, але вони всі зарощі. Так, вони тверді, так що я нічого не ламаю, коли залажу. Але... Йо-май. Ні, ну їм не прям хріново, тут ковер усе відпав. Зарощі конкретно. Ні, ну ці б я не катав. Скоріше, ну блін, дуже зарощі, реально. Да, да. Трейли не катабельні, ну блін. Все чудово просто. Вам. Так, зараз я з камери прийду пару кругів. І потім дам сірант у тому персонажу, бо він зараз от учиться, він ще не пропригав все. Буде смішно дивитися, як він пробує щось. Кричить. Давай, звук, твій хороший. Так. Тому буде прикольно. Зараз побачите, я пару кругів зроблю. О, блін. Капець, сірант.
рубашку, кстати, не привязаны. Куда добро не приедет? Сейчас, да, ты камеру сиранца, так как буду веселить сюда, реально. Давай! Что в камере? Может, как научиться приходить, иди прыгни, да? С камеры. Не научусь. Научись. Зараз я буду с камерой. Короче, зараз я приеду один раз, покажу, что роблю, и ну, колонизм. Ну, потому что я хочу встречи камеру, что там. И перельот, зловую с дельфинчиком. Давайте по-нормальному еще раз приедем, зараз давно. Ну, я бар зробив перед утином. Все равно майже долітає. Молодець, який все равно вчився. Блін. Як же це важко. Не перелетіть його, коли ходу так багато. Зараз, секунду, ребятки. Я вам покажу. Яка. Прихід. Спробую зараз нормально не перелетіть другий, бо другий перельот з другого, це тут проблема. Типи айсвер ще раз і віддаю коломійцю внутрю камеру. Вау! Оце вже прикол. Вау! Подобний дуже шмар. Воу! Оце та-да! У флет пішов. На другому, хоча нема. Ладно, зараз на місці дію камеру. Брэ! Йо-моё! Да! Не особо сильно впав. Нормально. Бра! Блін. Бра! Коломійцем обратку, він за мною, але не відставає від себе. Угу. Спершу просто приїдемо, а потім будемо трішки. Все, давай.
пігнали, типу, не змогли себе обратку, бо цікавіше зараз буде. Буду пригати штуки. Я теж, мабуть, їх дрю. Блін! Блін! Ну, типу, я... Помісь, помісь. А я якраз не долетів. Ну, добра. Ох, піпец! Не долет. Другий круг, дам. Неправильно вибрав, сэр. Так, ну я знову попробую, але зараз попробую максимально чого пробігати. Буде весело. Бо зараз, ну так, парочку пробігати. Це, зразу це. Йо-моё. І це. Йо-моё. Викинуло мене, але я неправильно. Не долетів, тому. Повім було дуже навіть чудово, вважаю, за таке потрібно не забути про лайк та підписку, і головне – комент! Коменти дають актив, актив, дай мені мотивацію більше знімати частіше. Під'їхали, типу, по-перше, по-друге, мене іде, буквально, аж звідти, аж от сюди, тут немало. Ну, можна, але конкретно. Пампити після того. Можна, якщо не. Зараз хотів не перелетіти, але трохи не долетів. Але зігнати, щоб долетіти, то це жесть. Ну, типа, плюс-мінус ще та далі. Сили всі зрачені цей трансфер. Коломієць, курва! Газіліон спроба лінію зробити з коломійця. А, він повільніше мене їде. Відчувається, бо у нього тормозить подвісочка трохи. А що це пізніше без ходу? Не понятно. Третій круг пішов, хлопці. Оу, оу, яб-яб, сьомісь. Четвертий круг по братку. Це жесть, я зараз дом. Так, я не прыгаю, у мене ноги вже відвалюються.
Образ говорю на ту штучку. Чисто. О, видало. Жесть! Блин. Massive train coming up. Let's go! Ой, блин, не близко. А, нет. Пизда, ви тільки, якщо так видіться. Як ти крутиш рукою це десь? Скло. Богдан. Бодя. Мій задів переднім колесом. Знову. Все, остановитесь. Да, да. Папа, трек царит поле.
Кузьміця, пускай скло. Eventually. Чудово, що м'яко? Да. Скільки вона м'яка? А, це нормально. Хороше. Там от розгоночка. Ну офігенно, короче, зараз. Спершу просто пригну, потім. Це раз, мені здається, ти перший пригаєш, щоб... З першого кіклі спригнув. Мені здається, ти перший пригаєш, щоб смішно було, так? Да? Давай телефон. Це раз перший, щоб було максимально смішно. Бо він найменше вміє виліти пригати. Давай! Так! Ти так зжато... Каже, знімеш перший раз, щоб смішно. Да, можна і крутку йому було дати. Так є підрізки, якщо заїхав, як в стіну. Виліт різко. Зараз буду пробувати. Три парчик. Я думаю. Першу, звісно, зроблю два ще раз. Як все ок, то можна спробувати на три. Зараз спробую прям швидко. Так, чисто. Чекати по мінімуму. Туда зараз буде. Бляха! Давай ще одну і потім ти будеш. Eventually. Хочу опасить на опасить, зараз думаю зайде. Так, ну так, ну що. Опасить, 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 опасить. Має бути. Просто. Не зловив одною рукою, а так офігенно було. Чудово. Я думаю, зараз є сенс знову зробити опопам на поп. Так як для стабільності. Чудово, зробимо ще раз. Так, ну спробуй зараз швиденько такі ванечі. Раз, два. Трёхай надо. Опачина. Ну типа плоскость такая. Закрут выехать. Вроде уже по часу все. Можно вылазить.